От навіть от те, що ти розповідав, як вони грають в чемпіонаті, от навіть остання гра з Рідом, правильно? Вони вигравали, але в другому таймі пропустили. Тут накладка. Б'ють. І не соромляться австрійці. Неприємні, чесно кажучи, не дуже приємні. Такі вони ніби суперфутболісти якісь. Подивіться вже. Чиста накладка. Таке враження, ніби готувався Саркарія. От бачив він, що вкидають аут на Андрієвського. Знаходився близько до Андрієвського. А друга жовта картка. Це червона. Ні? Так, це червона. Саркарія закінчив. Саркарія закінчив і абсолютно справедливо. Перша була за штовханину наприкінці першого тайму, а зараз накладка. Я не знаю, можливо, навіть не сам факт накладки, можливо, він знову щось сказав, але сама накладка тягнула об'єктивно на жовту картку.